Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 28 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Українські військові продовжують просуватися на півдні України під час наступальних операцій, прориваючи російські лінії оборони. В Міноборони України офіційно вже підтвердили звільнення Роботиного і додали, що нині ЗСУ мають успіх вже південно-східніше Роботине і південніше Малої Токмачки Запорізької області. В той же час аналітики Інституту вивчення війни додають, що на Запорізькому напрямку росіяни посилюють активність авіації, що говорить про їхню неспроможність стримувати український наступ в цьому районі наявними силами. Разом з тим, окупанти намагаються вести наступ на сході України, але ЗСУ мають успіх і навколо Бахмута. На цьому тлі американські ЗМІ запевняють, що у Вашингтоні вбачають все ж таки тривалу війну в Україні, а тому адміністрація американського президента впевнена в необхідності і надалі постачати озброєння для України. Ну, от наразі найбільшою підтримкою користується ідея передачі касетних снарядів для реактивних систем залпового вогню, аби ЗСУ мали можливість вражати цілі на більшій відстані. Також в Міноборони України висловили сподівання, що літаки F-16 від партнерів з'являться в українському небі вже навесні наступного року. Разом з тим, сьогодні на Росії та в окупованому Криму знову лунали вибухи. Зокрема, гучно було в Брянській області, де уражено аеродром, ну а також у Московській області. В той же час Росія продовжує запуски ракет по Україні, мета яких – знайти шляхи обходу української системи ППО. В ГУР розповіли, скільки ще Росія має в запасі ракет, і додали, що, на жаль, цієї осені російських ударів по українській енергомережі не уникнути. Тому докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Українські військові повністю звільнили Роботине у Запорізькій області. Наші бійці продовжують рух далі. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр зазначила, що Південь є основним напрямком сил оборони України, де по Запорізькій та Херсонській областях ворог знаходиться в обороні. В той же час Маляр додає, що після звільнення Роботиного ЗСУ продовжують активні наступальні дії. Далі наші війська рухаються вже південно-східніше Роботиного і південніше Малої Токмачки. Зокрема, йдеться про напрямки Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка Очеретувата. Додам, що за словами військових експертів, Роботине було головною перешкодою на шляху до другої лінії оборони окупантів. Село є одним із ключових укріпрайонів росіян на відрізку між підконтрольним Оріховим та окупованим Токмаком, а який вони своєю чергою перетворили на фортецю на шляху до ще одного важливого вузла, зокрема Мелітополя. В той же час в Інституті вивчення війни додають, що українські військові нині дійсно продовжують просуватися на півдні країни під час наступальних операцій, прориваючи російські лінії оборони. І отут аналітики додають, що ЗСУ нині просунулися в районі межі між Донецькою та Запорізькою області і в західній частині Запорізької області. Тобто просування триває не лише в районі Роботиного, але і на іншому дуже важливому сегменті нашого фронту на півдні. Зокрема, повідомляється, що сили оборони просунулися в районі Урожайного і досягли певних успіхів в районі Старомайорського, тобто на Бердянському напрямку. В той же час видання Reuters, посилаючись на одного з наших бійців, пише, що в районі Роботиного існує система взаємопов'язаних російських траншей, бліндажів та навіть підземних тунелів, які дозволяють окупантам полегшувати пересування особового складу, озброєння та боєприпасів з різних тактичних позицій уздовж фронту. Також боєць ЗСУ заявляє виданню Reuters, що протитанкові рови та мінні поля противника, ним простягаються полями перед і між оцими взаємопов'язаними рівнями оборонних позицій, тобто рівень мінування там все ще високий, ну і повідомляється, що загалом всі от навколишні території, навколо цих оборонних позицій, вони сильно заміновані,
І повідомляється, що російські війська у своїх оборонних шарах проклали такі вузькі незаміновані шляхи, щоб дозволяти окупантам дістатися вогневих позицій і за необхідності відступити. Тож Reuters запевняє, що силам оборони все ж таки доведеться поступово розмінувати території, перш ніж просуватися тепер далі. І тут нагадаю, що раніше аналітики Інституту вивчення війни допускали, що після просування в районі Роботиного російські оборонні позиції можуть бути менш сильно заміновані, щоб дати окупантам, які діють от на північ від цих позицій, можливість відступати. Але припускається, що такі шляхи для відходу можуть розміщуватися не на тих напрямках, де нині ЗСУ просувається вперед, або ж ці шляхи можуть бути занадто вузькими. Тому однозначних оцінок щодо подальшого просування ЗСУ дати неможливо, ну, аби не створювати невиправданих ілюзій. Українські війська зараз знаходяться на відстані удару від наступної серії російських оборонних позицій, які, здається, складаються з відносно більш суміжного масиву протитанкових ровів і протитанкових перешкод із зубами дракона, з російськими бойовими позиціями за цими перешкодами, схожими до попереднього шару російської оборони. Тісно взаємопов'язані системи окопів і бліндажів є результатом місяців російської підготовки. І незрозуміло, чи російські сили поширили цю систему на наступну серію оборонних позицій далі на південь. Склад російських оборонних позицій на півдні України та неясність щодо того, як російські сили їх комплектують та озброюють, продовжують приховувати, як буде проходити наступний етап бойових дій. Відсутність спостережуваних неактивних російських сил у цьому районі може свідчити про те, що подальша серія російських оборонних позицій може мати меншу захищеність, ніж позиції, через які українські сили вже проникли на північ, хоча це залишається незрозумілим. З іншого боку, на запорізькому напрямку росіяни посилюють активність авіації, що говорить про їхню неспроможність стримувати український наступ в цьому районі саме наземними силами. Ба більше, повідомлення про введення підрозділів 76-ї повітряно-десантної дивізії росіян на цей напрямок і повідомлення про посилення російської повітряної активності на Мелітопольському напрямку загалом свідчить про те, що російських сил, які вже обороняють цей район, недостатньо, щоб самостійно зупинити українське просування. Отже, у ворога спостерігається певна паніка щодо нашого просування, і він зараз намагається знайти якийсь вихід для себе. На Бахмутському напрямку росіяни намагаються всіма силами стримати просування українських військ вперед. За даними проєкту Deep State, сили оборони України на Бахмутському напрямку змогли просунутися біля Андріївки. Ну а за даними Ганни Маляр, ворог безуспішно спробував минулої доби відновити втрачене положення у районах Оріхово-Васильівки та Кліщіївки Донецької області. У ході ведення успішних бойових дій сил оборони витіснили противника з позицій у районах східніше та у центральній частині Кліщівки Донецької області. Звільнена площа на Бахмутському напрямку складає 44 квадратних кілометри. Також, за даними Ганни Маляр, на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник зосереджував основні зусилля на веденні наступальних дій з метою встановлення повного контролю над Мар'їнкою та оточення населеного пункту Авдіївка Донецької області, але безрезультатно. Таким чином, росіяни вели безуспішні наступальні дії в районах Степового, Авдіївки, Мар'їнки, Новомихайлівки та Вугледара в Донецькій області. Також, за словами Ганни Маляр, армія РФ і надалі намагається наступати ще й на Куп'янському та Лиманському напрямках. Так от, на Куп'янському напрямку ворог створює мінно-вибухові загородження вздовж кордону у Білгородській області. Так само ворог шукає слабких місць в нашій обороні, щоб спробувати прорвати її. На Лиманському напрямку противник готується до перегрупування військ, веде безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки, південно-західніше Кремінної, Білогорівки Луганської області і Веселого Донецької.
Ну, з огляду на нинішню ситуацію на фронті, за даними видання Washington Post, адміністрація американського президента Джо Байдена впевнена в необхідності і надалі постачати озброєння для України. За даними видання, команда чинного президента США вважає, що бойові дії в Україні можуть продовжитися у 2024 році, ну і, можливо, навіть далі в часі. Тому адміністрація Байдена підготувала кілька нових варіантів підтримки для Києва. Так от, серед всіх пропозицій найбільшою підтримкою користується ідея надати для України касетні боєприпаси, які можна запускати з реактивних систем залпового вогню і, відповідно, завдавати глибших ударів. Ну і про ці снаряди, до речі, дуже часто говорять наші військові у контексті того, що вони б допомогли нищити ворога, який нині намагається покращити свою лінію оборони глибше в тилу. З іншого боку, допускається навіть, що такі боєприпаси значно прискорили б просування ЗСУ в питанні розмінування територій. Крім того, за даними видання, у Вашингтоні також планують обговорити створення так званих сил майбутнього, які змогли би стримати російську агресію. До цієї концепції включають і постачання винищувачів F-16, які надійдуть до України вже за кілька місяців. От в Міноборони припускають, що це буде вже весна. Однак для більш ефективного втілення цієї стратегії сил майбутнього американські офіційні особи стараються напрацювати зі своїми союзниками одразу кілька варіантів. Ну і серед ключових – це навчання українських військових і постачання всієї необхідної номенклатури озброєння. Як відзначає The Washington Post, до цього переліку передачі озброєння Києву союзники намагаються додати все ж таки ще й ракети «Атакамс». Однак у Пентагоні все одно продовжують відмовлятися, посилаючись на те, що таких ракет нібито недостатньо, якщо раптом може розпочатися конфлікт із Китаєм. В той же час сили оборони України продовжують завдавати ударів по тилових районах росіян, зокрема на території окупованого Криму та самої Росії, навіть не маючи на озброєнні того, ну, що лише обіцяють наші партнери. Зокрема, сьогодні зранку окупанти скаржилися на вибухи в тимчасово окупованому Криму в районі Євпаторії. І от голова окупаційної адміністрації Криму заявив, що на півночі та заході Криму сили ППО нібито збили два розвідувальні безпілотники. Ну і також вночі, от в ніч на 28 серпня, росіяни заявили про нібито збиття двох безпілотників над Брянською областю і ще одного неподалік від Москви. І отут розкриваються цікаві деталі з приводу того, куди саме могли цілити ці дрони. Зокрема, українські сили нібито запустили три дрони «Камікадзе» по військовому аеродрому у Брянській області. Росіяни, звісно, традиційно звітують, що всі безпілотники нібито було знищено, однак уламки цих дронів упали на території аеродрому, і там спалахнула пожежа. Відповідно, долетіти, принаймні, виходячи з цієї інформації, наші дрони змогли. Ну от в Московській області нібито було збито безпілотник в районі міста Люберець. Звісно, окупанти запевняють, що жодних руйнувань тут традиційно немає. Але пізніше стає відомо, що БПЛА в Підмосков'ї збили за 5 кілометрів від московського гелікоптерного заводу в тих самих Люберцях. Завод займається дослідно-конструкторською та науково-дослідною роботою, проєктуванням, будівництвом та випробуванням дослідних зразків вертольотів російських. А так само фахівці московського вертольотного заводу займаються впровадженням у серійне виробництво нових моделей і модифікації вертольотної техніки марки «Мі». Окрім того, ці ж спеціалісти цього вертольотного заводу ведуть супровід експлуатації вертольотів військового призначення. Простіше кажучи, обслуговують їх. Ну, з цього приводу сьогодні видання The Economist пише, що росіяни розробили таку суцільну смугу радіоелектронних перешкод шириною в 60 кілометрів на кордоні з Україною.
а для того, щоб наші безпілотники нібито навіть не залітали вглиб Росії. Проте близько 40% українських дронів долітають до своєї цілі. Зазначається, що потужна система ППО і радіоелектронної боротьби Росії означає, що будь-яка українська атака вимагає ретельного планування. Проте Україна розробила алгоритми, які, схоже, прекрасно працюють. Оператори починають свої атаки рано вранці, коли концентрація ворожих військових може знижуватися. Вони здійснюють атаку таким чином, аби постійно тримати систему ППО ворогу у напрузі. Українці збирають розвіддані, часто від західних партнерів, про радари, засоби радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони росіян. Водночас Росія не може заблокувати всю свою величезну територію. Якщо ви можете проскочити 60 кілометрів станції глушіння на кордоні, ви в російській глибинці. І гра розпочалася. Так, близько 35-40% українських безпілотників прориваються до своєї цілі. Ну і тут доволі влучно видання зазначає, що кампанія з використання безпілотників Україною зараз активізується з тієї причини, що Росія все ще переважає у ракетному потенціалі, ну а тому наші захисники знаходять варіанти, як покращити власний потенціал. В Головному управлінні розвідки Міноборони України сьогодні заявили, що Росія, звісно, втрачає свій ракетний потенціал, але в той же час у Росії зараз залишається щонайменше 585 ракет, які стріляють на відстань понад 500 кілометрів і якими ворог найчастіше атакує різні регіони України. І це без рахування ракет Х-22, які також, на жаль, прилітають по нашій території. Про це розповідає представник ГУР Міноборони, генерал-майор Вадим Скібіцький. За його словами, українська розвідка дуже ретельно відслідковує все, що пов'язано із запасами ракет у ворога і, звісно, їхнім виробництвом. Якщо говорити про балістичні та крилаті ракети «Іскандер», то, за нашими даними, їх зараз є приблизно 270 одиниць. Запаси калібрів – це орієнтовно 140 ракет. Х-101 у них менше. Водночас загальна кількість Х-101, Х-555 і Х-55 з бойовою частиною, то, за нашими підрахунками, їх є близько 100 ракет. Крім того, росіян у запасах може бути ще приблизно 75 одиниць кинджалів. Згідно з планами, росіяни можуть виробляти близько 40 ракет Х-101 щомісяця. Але ми вже чітко знаємо, що ці плани в них не виконуються. Насамперед, це пов'язано з дефіцитом іноземних комплектуючих. Другий фактор – Росія намагається накопичити запаси цих ракет, які вважаються більш точними та ефективними. В той же час Скібіцький додає, що попри сподівання українців, Росія від початку весни змогла не просто зайнятися накопиченням ракет, але й нарощенням їх виробництва, на жаль. У серпні росіяни хочуть випустити близько 118 ракет загалом, серед них «Кинжал», «Іскандер-М», «Іскандер-К», «Калібр», «Х-101» і модифіковані «Х-22». На додачу до цього, за словами Скібіцького, Росія почала працювати над тим, щоб налагодити потужне виробництво безпілотних літальних апаратів на своїй території. Після останніх атак шахедів в них виявили елементи, які вказують, що фінальний етап збору цих дронів відбувається вже на території Ерефії. А попередні дані ГУР свідчать про те, що противник запланував у другому півріччі цього року виготовити 1300 одиниць так званих «Герань-2», ну, тобто всі ми розуміємо, шахедів. Для них планується застосовувати комплектуючі як іноземного, так і російського виробництва. Проте в реальності Росія на сьогодні не здатна виготовляти таку кількість БПЛА, зазначає Скібіцький. У воєнній розвідці додають, що успішність планів ворога буде залежати від ефективності санкцій і, відверто кажучи, ударів по тих об'єктах, які беруть участь у виробництві шахедів на території РФ. Також Скібіцький розповів, чого нам чекати цієї осені та зими в питанні російських ракетних атак. За його словами, ворог зараз вивчає енергетичні об'єкти України, шукає їхні вразливі місця і розташування систем ППО.
Росіяни будуть все це аналізувати, щоб вибрати оптимальні маршрути для пусків. За його словами, тактика та підхід потенційних ударів Росії восени буде залежати від того, наскільки методично правильно Ерефія визначить критичні для нас об'єкти. Як каже Скібіцький, це може бути і 1-3 удари, спрямовані на один об'єкт, щоб його остаточно знищити. Так само це можуть бути і масовані удари різними видами озброєння, які ми, на жаль, спостерігали, коли запускаються і ракети різного типу, і безпілотники. Ну, щоправда, Скібіцький запевняє, що повторення минулої осені вже точно не буде. Таких масованих ударів, як це було минулого жовтня, листопада, грудня, коли вони випускали по 70-100 ракет одночасно, найімовірніше, вже не буде. Росіяни усвідомлюють, що вони можуть не добитися своєї цілі, а натомість лише виснажать свої запаси, як торік. Своєю чергою розвідці зі свого боку робитимуть все, щоб захистити об'єкти, своєчасно виявити підготовку до ударів і, відповідно, дати рекомендації енергетикам, щоб не допустити серйозних руйнувань. Тож, докладніше цю тему далі обговоримо з військовим експертом, льотчиком-інструктором та полковником запасу української армії Роман Світан з нами на зв'язку. Пане Романе, як завжди, радий вітати. Бажаю здоров'я. Пане Романе, хочу почати нашу розмову все ж таки з огляду ситуації на фронті. А зокрема, нині з'являється все більше інформації про те, що Збройні Сили України просуваються на південь вже від Роботиного і вже нібито навіть пройшли першу лінію оборони противника. От поясніть, будь ласка, наскільки простіше буде просуватися далі і чи дійсно оці наступні лінії оборони окупантів, вони слабші, ніж ту, яку нам вдалося прорвати? Перед первой линией обороны есть, была линия обеспечения, так называемая. Это минные поля. Те, там тысячи карт минных полей, одна на одной, еще и сверху отполирована РСЗО с минами противопехотными, которые дистанционно минировали еще и эти карты сверху. Потому очень сложно было проходить эту линию обеспечения, но мы в конце концов подошли к первой линии обороны. Она была перед Работиным. Работин — это такой опорник между первой линией и линией поддержки, так называемой. Ее еще кое-кто называет второй, но это не вторая, это линия поддержки, это откуда россияне выходили и помогали первой линии, когда они пытались удерживать наши войска. А сейчас мы уже прошли Работино, двигаемся в южнее, причем не только строго на юг, еще юг, юго-восток, восток. То есть расширяем плацдарм, так как для того, чтобы дальнейшее движение происходило все-таки безопаснее, без эксцессов с флангов, россияне могут ударить с флангов, потому для этого расширяется сейчас плацдарм, в основном восточнее от Работино на восток. В сторону Полог, я бы так сказал, в сторону Полог двигаемся вдоль линий этих россиян, на которые мы уже зашли. На первой линии мы уже находимся, вдоль первой линии двигаемся и выдавливаем, создаем этот плацдарм. А дальше двигаемся ко второй, тоже основной линии, но она без линии обеспечения как таковой. Там очень мало минных полей, там в основном инженерно-технические сооружения, которые, у которых задача удержать нашу тяжелую технику. То есть это противотанковые рвы, надолбы, некоторые сооружения железобетонные, мы их видели, типа зубов дракона, то есть такого уровня. Это вот вперемешку практически это все расположено на основной линии обороны. Вот именно в Новопрокоповке, мы сейчас двигаемся в сторону Новопрокоповки, это южнее Работино по направлению Токмаку. И вот от Новопрокоповки и на восток идет расширение этого плацдарма. То есть там сейчас уже можно сказать такие масштабные движения, где-то больше 10 километров по фронту происходят. И наши войска довольно-таки успешно проводят эти наступательные операции. Очень сильно помогают кассетные боеприпасы, которые сейчас в достаточном количестве у нас уже есть. Техника тяжелая, которая подошла и на замену старой, выбывшей. И работает авиация довольно-таки неплохо. У нас достаточное количество авиации. Сейчас наши партнеры нам
поставили партию джедамов, там есть это такие обвесы к авиабомбам свободно падающим, которых у нас достаточно, 1000 авиабомб у нас есть, АФАБ-250, АФАБ-500, и вот джедамы — это обвесы, которые делают из свободно падающей авиабомбы, планирующую авиабомбу, и у нас авиация сейчас работает как раз и в районе Работина, то есть на этом направлении, помогает нашим войскам наносить удары по скоплению российских войск. З приводу касетних боєприпасів, хочу вас запитати. Сьогодні Washington Post пише про те, що в Білому домі розглядають різні варіанти, як далі допомагати Україні зброєю. І от один із варіантів, який нібито найбільше отримує підтримки, це передача Україні касетних боєприпасів, але вже не для артилерії, а для реактивних систем залпового вогню. Наскільки це може змінити ситуацію? Наскільки далі ці касетні боєприпаси можуть бити, і наскільки це допоможе у пробитті оцих наступних ліній оборони окупантів? Касетні боєприпаси дуже добре себе показали при вскритті лінії оборони росіян, так як працюють по відкритій місцевості, по движущимся піхоті і легкій броні, і росіянам, засівшим в открытых укрепрайонах. То есть использование кассетных боеприпасов. У нас сейчас есть 155-й артиллерийский снаряд, кассетник, там чуть больше 70 суббоеприпасов, таких маленьких бомбочек. Они обозначаются суббоеприпас М-42, М-46. И вот они очень себя хорошо показали, но один все-таки боеприпас — это чуть больше 70 этих суббоеприпасов, накрывает площадь где-то в районе 300 метров всего лишь. А вот есть ракеты, у которых в одной ракете таких суббоеприпасов, правда, под номенклатурой уже, они примерно одинаковые, номенклатура М-77. Таких там 644 штуки, 644 боеприпаса этих маленьких. И эта ракета М-26, она называется, для хаймерсов, это для РСЗО. Это неуправляемый реактивный снаряд, НУРС так называемый. Так вот этот НУРС идет на дальность от 30 до 45 километров в зависимости от модификации и высыпает 644 суббоеприпаса М-77, которые одновременно взрываются на большой площади. Вот полный залп, 12 ракет, если с МЛРС, накрывает площадь в 25 тысяч квадратных метров. То есть это очень большие площади такие. Это, можно сказать, такое оружие уже массового уничтожения российских войск на большой площади. Причем укрыться невозможно, потому что удар идет практически одномоментно по площади в 25 тысяч квадратных метров. Поэтому наносится ущерб очень большой. И именно такого рода боеприпасы, их в достаточном количестве, их десятки тысяч произведено. Причем эти боеприпасы производятся несколько десятков лет, а у них срок эксплуатации, срок хранения 10 лет. Так сейчас несколько десятков тысяч боеприпасов подходит как раз срок хранения, потому мы могли их, так сказать, демилитаризовать по российским головам, утилизировать бесплатно. Поэтому как раз вот об этих боеприпасах сейчас идет речь с нашими партнерами, чтобы нам передали эти М-26. И мы их можем использовать буквально на второй день после передачи. Тем более они есть в Европе, их там десятки тысяч на складах лежит. Переброска несколько дней, сразу же использование. Поэтому, я думаю, это даже мог бы быть таким переломным моментом, примерно так, как в свое время появился «Хаймерс» в прошлом году. Но так эти ракеты могут переломить на поле боя ход боевых действий, причем ускорив наше движение и уменьшив наши потери. Наскільки технічно, логістично це може зайняти часу, передача таких от касетних боєприпасів до РСЗВ? Маю на увазі, чи треба нам підготуватися до цієї передачі? Чи все ж таки тут питання до партнерів, коли вони вирішать? І відповідно, як ви кажете, на наступний день ми можемо вже відпрацьовувати? Так і є. Якщо сьогодні приймуть рішення, завтра дадуть команду на переброску, післязавтра ці боєприпаси будуть у нас, а це НУРСи, це неуправляємі реактивні снаряди. Їм не треба цілі, їм не треба прив'язка к местности, то есть там нет GPS-координат как таковых. То есть это РСЗО, которое отстреливается примерно как град, смерч, ураган. То есть вот в таком режиме эти снаряды накрывают площади. Потому они буквально через 2-3 дня уже могут работать по линии фронта. Эти пакеты, они идут в пакете, то есть вот этот пакет 6 ракет,
заходит, заряжается в «Хаймерс» или в «МЛРС» и сразу же отстреливается. А у нас достаточно несколько десятков «Хаймерсов», потому как раз эти боеприпасы тут же сходу станут на боевое дежурство, начнут выполнять боевые задачи. Примерно так же, только в 10 раз мощнее, как боеприпасы 155-е, вот, которыми мы уже работаем, о которых уже пищат россияне. Там у них уже довольно-таки в больших количествах седые волосы появились после использования только этих боеприпасов 155-х, а если подойдут еще ракеты, я думаю, там произойдет такой фурор интересный по движению российских войск в обратную сторону. Повертаючись до питання ситуації от на місцях на фронті, ми зараз дуже багато говоримо про Мелітопольський напрямок, але хочу запитати про Бердянський напрямок, тому що зараз так дуже обережно з'являються повідомлення, що ми також там маємо певні просування, але ну якось так в останні дні менше уваги акцентується на тому напрямку. От як би ви охарактеризували те, що там відбувається, і яку роль все ж таки оцей напрямок від Старомайорського, він відіграє на сьогодні? Там все ж таки ми в обороні, чи так само в наступі, такому ж активному, як і на Мелітопольському напрямку? Росіяни пытались там перейти в контратаки, но быстро, кстати, их очень быстро осадили те же кассетные боеприпасы. Потому что любая контратака – это значит выходить из оборонных рубежей и двигаться по полям. А Донбасс – это все-таки больше степная местность, то есть там мало лесов, мало посадок, это практически открытая местность, и движение по полям тут же наша артиллерия отрабатывала, отминусовывала довольно-таки серьезное количество россиян. Потому в контратаке они ходить уже перестали, потому сейчас обратно наши войска движутся на укрепрайоны российские. Они там все-таки закопались, серьезно закопались. Такая же, в принципе, линия обороны, как и в районе Орехова, только в районе Старомлыновки. Вот у нас сейчас идет продвижение, но в основном мы без контактных боев, то есть с помощью артиллерии, пытаемся сейчас выжечь с помощью в достаточном количестве зашедшие боеприпасы, вот эти кассетные, пытаемся выжечь российские огневые точки и оборонные рубежи. После обработки, я думаю, нескольких дней там пойдут уже контактные бои, то есть начнем двигаться дальше в сторону Старомлыновки, к основной линии обороны, которая есть у россиян. Но это уже линия обороны, она опять же без системы обеспечения, без линии обеспечения как таковой. Только инженерно-технические сооружения, это уже проще. Проще прохождение, проще механизм вскрытия. И я думаю, будет, скорее всего, в унисон вскрытие сразу двух линий обороны и в районе Старомлыновки, это под Старомайорском южнее, и в районе южнее Работино Новопрокоповки. Пане Романе, сьогодні росіяни жалілися на те, що вночі прилетіли безпілотники знову по аеродрому в Брянській області. Позаминулої ночі ми чули інформацію про атаку дронів на аеродром в Курську, під Курськом. Ще раніше була атака дронів на аеродром Сольці в Новгородській області. І тут хотів вас запитати, наскільки буде ефективною, зрештою, така тактика саме атак безпілотників по військових аеродромах? Чи тут треба щось більш потужне, щоб от отримати такий очікуваний ефект? Аэродром беспилотник не повредит. Ну, поцарапает, но не повредит. Даже ракета для того, чтобы повредить аэродром, это надо, ну, весь ракетный запас россиян использовать по одному аэродрому, чтобы как-то вывести, постараться вывести его из строя. Невозможно ракетами аэродром вывести из строя. Очень быстро все восстанавливается. Полосу практически нереально вскрыть. Полосу и аэродром можно повредить, когда на него заходят эскадрилья фронтовых бомбардировщиков тяжелых, которые высыпают бетонобойные бомбы, авиабомбы, которые вскрывают уже полосу, вот тогда как-то выводится аэродром из строя. А все остальное аэродром из строя не выведет. А вот беспилотники очень эффективны по выведению из строя, нанесению поражения по самолетам. Самолет, любой самолет, это очень хрупкий и легкий
задача как раз такая стоит, легкость в воздухе. То есть он из-за того, что задача быть легким, он хрупкий. Потому в основном это дюраль или какие-то другие композитные материалы, которые, в принципе, любой взрывчаткой, даже там в 2 килограмма, но начиненные там гайками даже, они вскрываются и наносятся поражение уже внутри. А сам по себе самолет очень технологичный продукт. Там только проводов, наверное, тысячи километров вместе с системами обеспечения. То есть любое выведение из строя даже малейших таких шлейфов выводит из строя весь самолет, и потом очень длительное время восстановления любого самолета. Потому как раз беспилотники используются для того, чтобы нанести максимальный вред именно самолетам. Даже не уничтожить, а просто нанести вред, вывести его из строя. Именно так и были атакованы и в Воронежской, и в Ростовской области, в Курской области беспилотниками именно сами самолеты. Да, и мы в последнее время видели куча видео, когда даже вот по 50-му в свое время в Мачулищах в Белоруссии работал беспилотник коптерного типа, который даже садился на локатор. То есть, опять же, даже 200 грамм взрывчатки повредит самолет. Он, кстати, так и повредил его. То есть, и вывел из строя на длительное время. Так же само в Сальцах был уничтожен, а это однозначно уничтожен Ту-22, а там второй поврежден. То есть вот в таком режиме беспилотники используются. Даже коптерного типа, они наносят ощутимый вред российской авиации. Ви згадали вже про ракетний потенціал Росії. Сьогодні в розвідці українській кажуть про те, що на Росії залишилося щонайменше 585 ракет. Це ті, які б'ють понад 500 кілометрів. А відповідно, мова йде про Х-101, Х-55, 555, ці калібри і так далі. І так само Вадим Скібіцький каже про те, що можуть вони виготовляти, на жаль, але можуть близько сотні от ракет загалом за місяць, хоча вже виникають певні проблеми. Відповідно, я пам'ятаю, що було багато розмов про те, що у Росії закінчуються ракети, вони колись закінчаться, і відповідно цього ракетного терору не буде. Тим не менш, на вашу думку, чого нам чекати цієї осені, цієї зими в питанні ударів російських ракет по нашій енергетичній системі? Їх буде більше, їх буде менше? Чи ми встигли вже прилаштуватися? Чи ми більш захищені зараз? У росіян в прошлом году були тисячі ракет. Тобто перед тим, як наносити серйозні удари по енергосистемі, у них були тисячі ракет, і вони їх використовували за этот год практически, хотя они чуть раньше начали их использовать. Сейчас у них осталось из дальних ракет действительно около 500, полтысячи ракет, и это даже еще не предельные цифры по неприкосновенному запасу, потому они где-то как минимум несколько месяцев должны производить ракеты и восстанавливать НЗ свой, и, естественно, потом накапливать. То есть того обилия ракетных атак, которое было в прошлом году, уж точно не будет. А вот то, что россияне будут пытаться нанести максимальный урон нашей энергосистеме, экономике, системам теплоснабжения, логистическим цепочкам, топливоприемникам нашим, то есть нефтебазам, да, это однозначно они будут пытаться сделать с помощью и ракет, в том числе шахедов, ракет, авиабомб планирующих, то есть управляемых ракет из самолетов, истребителей, это будут пытаться нанести, и в принципе они могут это сделать, и реально могут. А для того, чтобы им противостоять, надо увеличивать плотность противовоздушной обороны. То, чем сейчас занимаются наши воздушные силы, наше военно-политическое руководство, увеличивает плотность ПВО. Ну и рассредоточением систем энергогенерации, это очень важно. Причем нужно принимать, уже давно надо принять решение о выводе из... Так, на жаль, втратили зв'язок з паном Романом, але закінчуємо. Відновили, так? Пане Романе, чуєте ви нас? Да. Так, продовжуйте, будь ласка. Буває таке. Тобто, треба виводити з системи управління і генерації частної структури, так як во время воєнного положення однозначно повинні управляти
свои, то есть государственные структуры и генерации, и, естественно, распределением. Только в этом виде можно как-то управлять процессом. То есть пока не заберем, особенно теплоэлектростанции, они в частном управлении, в основном в ДТЭКе, то есть пока не заберем эти балансирующие мощности для атомной энергетики, будет очень сложно пройти зиму. Потому, я думаю, есть смысл сейчас нашему руководству поднимать этот вопрос и возвращать в госсобственность балансирующие мощности как раз ровно столько, сколько надо Энергоатому, ставить задачу Энергоатому выполнять распределение электроэнергии, ну и дальше на его базе оставлять энергогенерацию. Пане Романе, дякую вам за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. До свидання. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу української армії Роман Світан. Друзі, зараз робимо невелику перерву в нашому ефірі. Після того пропоную з вами проаналізувати, напевно, головні такі меседжі із великого інтерв'ю президента Володимира Зеленського. Ну і так само в цьому контексті згадаємо про сьогоднішню заяву прем'єр-міністра Чехії, який раптом почав казати про те, що є досить великий і високий ризик заморожування цієї війни. І, відповідно, він вже закликає європейських чиновників враховувати і такий сценарій. От про все це давайте поговоримо вже в наступній ефірній годині.